Навіть джинси. Thank you. Мені вже навіть джинси хвалять, я в шоці. Хола. Хола, ти собі представ, як мені було. Ну, то перевдягалася, просто може не забула закритися. Всяке буває. Та то таке, то такі от такі яких місця, де реально людні. І там багато таких ситуацій, чи тих самих, чи в ресторанах, чи в кафешках, чи в готелях, чи де, чи в якихось центрах. Ну, то, типа, й не дивно, але кажу, отак реально є що розказати. Отак собі сижу на ефірі і маю вже про що поговорити, що вам розказати. Красива посмішка, спасибі. Дякую. Сьогодні кажу, я зайшла після роботи теж в такий не ресторанчик, кафешка, посидіти собі, але і поїла, бо я їхала додому, то я була дуже голодна. І цей, вона була стриптизерка і навіть не засоромилася. Ну то зрозуміло, такі люди їм вже не соромно, мені здається, за таке. І кажу, я сьогодні посиділа, трошки поїла. Але в чому прикол? Я хотіла більше посидіти, я хотіла якось відпочити, взяти ще якесь, може щось попити, коктейль якийсь або що. А тут понаходило людей, а місць там не було, бо заклад дуже маленький, і мені якось незручно вже було, то я вже просто пішла звідти, бо кажу, хотіла змінити місце людям. Бо я сиділа одна за столиком, а людей було дуже багато. Дякую, Славік, дякую, хай бебі, хай. Thank you. Так. І кажу, я ще хотіла сьогодні купити формочку для випікання тортика, таку, щоб знімалася, деко таке називається. Але не могла його ніде знайти, розумієте, народ? І то я буду десь їхати, не знаю, може замовлю в інтернеті краще. Не могла знайти ніде, така фігня, а я того не могла знайти. То замаленьке, то взагалі немає, то не таке, то ще щось. А я хотіла спекти такий класний тортик теж. Бісквіт я вже навчилася класно випікати, як і білий такий, шоколадний. А от ще крем. Хотіла попробувати такий тортик з горішками, дуже смачний. Пробувала на роботі і думаю, і сама такий спробую спекти, а не могла знайти того. На ринок треба. На ринок, я не знаю, чи там таке продають, але не знаю. Кажу, хіба в інтернеті може попробую замовити, але теж чекати декілька днів, поки воно прийде, не знаю. Так що отак от, друзі, отакі то в мене справи. Є польове, та то десь може треба буде піти. Hello, baby. Просто що мені, і то мені навіть не йти на ринок треба, мені треба спеціально їхати. Але кажу, я може буду цього тижня ще їхати до стоматолога в клініку, хай мені щось робить з тою чутливістю, бо відколи він мені полікував зуб, у мене він ніколи не болів, він просто сказав мені, вона мені просто сказала, стоматологиня, що просто треба там щось залікувати чуть-чуть, щоб потім нічого не було. Мене той зуб не болів передній, бо в мене такої проблеми ніколи з зубами не було. Але я вже коли їздила перевіряти, то там підлікували, що треба було трішки. У мене в основному всі зуби здорові. Але кажу, я підлікувала. І коли ми то зробили, в мене настільки жорстока чутливість з'явилася, що я вже не можу просто терпіти, розумієте, ні холодного випити, ні гарячого. І отака то фігня, ні з'їсти, ні випити, ні нічого, хіба через трубочку. Як старенька бабуся, чесне слово, мене реально болить. І я переживаю, що там, Славік, синьки, дякую. І я переживаю, що то нічого страшнішого не сталося з тим зубом, і мушу їхати до тої клініки. Так що буду там, то я буду їхати в стрій. І вже пройдуся собі по справах. Нічого не буде. Через півроку пройде. А я не буду терпіти півроку. Півроку, так, звісно, заплатила за цей там ще гарантії. Я так шукаю, вона дивиться, я не знаю. Щось мусить з тим зробити, бо, блін, я платила такі страшні гроші за зуби. Зараз буду ще гроші на вітрині викидати. Що в тебе сталося, сонце? Та нічого, кажу, просто я полікувала зуби. Ну як, в мене все з ними було добре, і просто там деякі кожного півроку проходжу повторне
прийом ходжу, щоб подивилася, чи все добре. Я полікувала, а воно в мене просто чутливість, ну така жорстока, що просто неможливо терпіти. Так. Займаємося чим? Так, hello. Так. Що саме ти зробила з ним? Вона мені ззаді трішечки, чи то лікарство поставила, ні, то не лікарство, бо лікарство не може стільки довго стояти. Ззаді трішечки поставила пломбу, буквально чуть-чуть заділа. І після того все, я не можу, ну жаль, не можу ні холодного випити, ні гарячого. Отак от, дуже болить. Hello. Тебе нерв близько. Але, блін, ну, типу, я не знаю, і що мені тепер з тим робити, якщо нерв близько? Я не можу то терпіти, що мені з тим робити? Зуби в мене здорові, повністю здорові, просто кажу, що один той зуб. І отаке, така то фігня. Гарне, дуже дякую. У мене мама стоматолог, от, круто. Круто. Я хотіла би бути Україною, щоб ти мені покорив. Нерви треба вдаляти, о Боже. Йой, та напевно так болить. Я взагалі стоматолог, я не боюся, але отакі, ото коли вони пиляють, ото коли вони щось там роблять, там чіпають, я боюся. Боюся особливо, коли пиляють. Бо то неприємно. Хойла м'ямер. О, дякую, дякую. Thank you. Так, народ, давайте, підтримуйте мене. Підтримуйте якусь щось. Але коли п'ю гарячу каву, то час від часу відчуваю. Так. А я не тільки каву, розумієте, я води холодної не можу попити нормально. А пиляти будуть, о Боже. Віталік, дякую. Скільки тобі років? Я вік свій не говорю. Якось так. Так, таке тут, друзі. Таке тут. Так. І толку вставляти частини каналу. Не знаю. Favorite music. Ukrainian music. Привіт. Так що так, от давайте, пишіть мені щось цікаве, бо я, бляха, так відвикла, чесно, не знаю, може сьогодні ще зараз піду навіть на вулицю, трошки буду знімати прямий ефір, щоб не так було скучно, бо я вже так привикла до твоєї кімнатки, що просто, кажу, ближчим часом будемо знімати оці обої, планую красити просто на білі стіни, можливо, я ще поміняю свою думку, може там якийсь візерунок на тих стінах зробимо, такий, як то зараз модно. З сірим таким відблиском. Але думаю, що скоріше за всього білі будуть. Ти з якого міста? Львівська область, я не з міста, я з містечка, Біляславська. Білі обої. Білі обої хіба є?